писали. Відвисів він 20 днів, не відвисів, розглянутий, не розглянутий, то є погано. Але я пропонував на їхнє напрацювання зважити і шукати компромісу. Є хороше приключення Сергія Віталійовича. Є напрацювання зборів громади. Я пропоную проєкт рішення Сергія Віталійовича поставити за основу і доповнити окремими пунктами з напрацювань громадських слухань чи зборів громади. То я би дуже просив поставити за основу і депутати визначаться, підтримувати тих 300 чоловік чи не підтримувати шляхом голосування. Бо люди на нас покладають певні надії, і ми змушені, і маємо то і правильно їх чути. Ми надії покладають. Рішення на комісії не було прийнято в зв'язку з тим, що у нас залишилося двоє чоловік.